16 лютого в Україні пануватиме переважно суха погода з плюсовою температурою. У центральних, південних та північних областях в день очікується до 5 градусів тепла. Тепліше буде на заході. Зокрема, в Закарпатті та на Буковині температура повітря прогріється до 8 градусів тепла. Втім, значно холодніше буде на сході України. Температура повітря вночі опуститься до 10 градусів морозу, вдень до 3 градусів зі знаком мінус. Києві 16 лютого буде суха погода вночі до 3 градусів морозу, в день до 3 градусів тепла. Разом з тим, синоптики прогнозують швидке наближення весни, оскільки міцні морози та значні опади вже відступають, а температура повітря поступово стає вищою.